долатись до виступу. А поруч позаду нас, до речі, йде Нікіта Алексєєв. На секундочку. На секундочку. Я сподіваюся, він не пройде мимо нас. Не пройде. Мимо нас, так то мимо тебе, Мадін, не пройде ніякий чоловік. Це факт. А він вирішив замалюватися якимись величезними літерами, і мені дуже цікаво, що там написано. Зараз він підійде ближче, ми обов'язково подивимося. Зараз прочитаємо. Нікіта Алексєєв. Привіт. Нікіта Алексєєв. Прекрасно. Перше запитання. Що написано в тебе? Где? А, це бренди. На рубаш, на сорочці написано «Співак року». Ось так, без пафосу, дивись. За кого ти вболіваєш сьогодні серед усіх номінацій? Хто найбільше тобі? Я дуже рад за всіх номінантів. Друзі, це так прекрасно, що у нас є можливість виходити до своєї публіки і дарити їм такі класні, красиві номера. Тому ми всі вже победители сьогодні. Як ти оцінюєш свої шанси стати співаком року? Отже, в тебе такі конкуренти, як Монатік та Олег Винних. Дівчата аж зараз упали. Я теж повторюсь, я дуже рад за нас. Я не хочу думати ні о яких шансах, тому що це вже велике щастя для артиста виходити і дарити свою музику. Сьогодні у нас є така можливість, сьогодні нашу музику люблять, її дуже чекають. Тому ми всі вже в якійсь степені стали півцом року. Переможцями, так. Твій виступ минулого року згадували протягом усього року. Він справді був вражаючим. Цього року в тебе завдання побити цей виступ. Що ти можеш вигадати? Ні, я все-таки не відношусь к этому як соревнованию, я відношусь к этому як музикальному празднику, великому фестивалю, которого ми всі чекаємо. Це отлична можливість для нас, артистів, стати чуточку краще, отримати якийсь новий опыт. Сьогодні у мене танцювальний номер, буде хореографія, і я дуже рад, що у мене є можливість освоїти цей жанр. Дякуємо дуже, це був Нікіта Алексєєв. Дякуємо тобі, Нікіта. Успіхів тобі!